З чим ти, Тимофію, обрав попрощатися. Є ще одна важлива частина української культури, і це соціальний ухил. Як ти, якщо був такий момент, знайшов себе вже в абсолютно нових обставинах? Я можу відкрити цю базу даних, відсортувати і відправити моєму студентові, який буде телефонувати цим матерям російським. За які свої рішення ти поважаєш себе за останні 10 місяців? Навіщо ми це робили? Я не знаю. Чим більше і більше людей починає так щось казати і писати, тим більше і швидше починають працювати нейронні зв'язки, і ти теж починаєш трошечки ну, роздуплятися, розуміти, що відбувається. Привіт! Це подкаст. Як ти думаєш? Мене звати Андрій Сусленко. У мене сьогодні просвітницький епізод і просвітлювати нас усіх. Допоможе мені мій гість Тимофій Брік, ректор університету Київської школи економіки. Ви знаєте, як КСЄ або КАЕШЕ керівник соціологічних досліджень, віце президент з міжнародних зв'язків там само. Ну а ще Тимофій, автор курсу соціологія, показала. І сьогодні разом з тобою, Тимофію, я хочу дослідити твій шлях під час війни, як і зробити транзишн в те, яким чином ти персонально. Можливо, змінював або ні свій підхід до соціології до досліджень. На чим ти зараз працюєш, що зараз досліджують, що ти хочеш сказати курсом своїм соціологія показала. І хочеться цим поділитися з аудиторією. Привіт! Привіт, дуже, дуже дякую за запрошення. Перше запитання: з якими думками ти прокидаєшся в останні дні? Ну, це складне питання, бо я відразу почав думати, щоб такого сказати розумного. Але насправді останні дні у мене вони дуже рутинізовані. У мене є робота, весь мій фокус на моїй роботі, і це навіть полегшує моє життя. Мені не треба думати, з якими думками прокидатись. За мене це вирішує робота. Я прокидаюсь з думками, що мені треба зробити зараз для університету, чи для колег, чи для студентів. Ось що ми вночі обговорювали з цими думками, я і прокидаюсь. А, тому що роботи зараз дуже багато і я повністю, повністю в ній. відданий. Що складається твоє життя окрім роботи? Які в тебе є ролі, окрім ректора, соціолога? Ну я взагалі багато років е, живу в роботі. При тому, що для мене робота це також прояв е, творчості. Я науковець. Я давно хотів бути науковцем, соціологом. Я пробував різні ролі. Коли зростав, коли навчався, ходив в університет, я пробував різні кар'єрні шляхи. Я був і офіціантом, і намагався бути сценаристом, і хотів бути журналістом, і блогером, і маркетологом. І ким я тільки не хотів бути, але я прийшов до того, що хочу бути науковцем. І це постійна робота. Але це творча робота, і вона різноманітна. Це, як, знаєш, як, ну, як все життя займатися культурою, чи все життя займатися спортом. Це щось, чим ти маєш займатися 24 години на добу, але це щось прикольне, це тобі подобається. Плюс це спільнота людей, плюс це постійний якийсь розвиток, і ти пробуєш щось нове. Тому так, у мене все завжди про роботу, але, ось, наприклад, як соціолог, я можу. А, там, мені складно тобі прям. Дати свій календар і розділити, де у мене складна робота, а де розважальна робота. Ось mm. коли я спілкуюся зі своїм студентом: чи це складна робота, чи це творча задача, коли я вчу якийсь новий статистичний метод, це робота, бо це мені треба зробити з іншого боку. Це розвиток. Коли я вирішую якусь проблему для клієнта, для батьків, для студентів, для держави, якщо ми робимо консалтинг, іноді це робота, іноді це якийсь виклик. Тому багато років я вже не пам'ятаю, як давно це, але багато років я, можна сказати, не роблю нічого, крім працюю, тому що ну, робота вона все включає: і навчання, і спільноту. Ми ж так само складно сказати, коли робочий день закінчується. Ми mm. друзями, колегами. Ми потім йдемо разом вечеряти і продовжуємо говорити про гіпотези які ми хочемо тестувати. так Чи що можна сказати, що ти живеш в сродній праці? Um, я. Маю зізнатися, що, хоч мені в школі і розповідали про сковороду, і що це таке сородна праця, я не дуже добре розумію цей концепт, але якщо я його так наївно на свій хлопський розум розумію, то так. Тобто я живу в тій роботі, яка є моєю, яка мене надихає, де я себе реалізовую, яка є сенсом мого життя. І відповідно, всі мої і особисті контакти, і розважання. І і труднощі мої життєві, вони пов'язані так чи іначе ще з моєю ну, траєкторією соціолога. А заради чого ти живеш? Тобто, куди ти живеш? А ти, кажеш, ти кажеш про соціологію, про свою роботу як основу життя, а куди воно веде тебе? А, ну, Зараз мені може трошки незручно давати таку відповідь, тому що зараз відбувається війна, у нас дуже трагічне життя. І воно дуже сильно давить. Але в принципі, я тобто до сьогоднішнього дня я завжди пов'язував своє життя і професійне життя з чимось таким фановим, розважальним, зі свободою, з розвитком, з творчим пошуком. Тобто, для мене наука це прикольно, це весело. Це люди, які класні, які мене надихають, які розумні. З, почуттям гар... з гарним почуттям гумору, вони знаходять якийсь парадокс. Ось що робить науковець? Науковець бачить щось, що не може пояснити, якусь аномалію. І робить це перший. Каже, ага, я щось помітив, але я цього не розумію. Я хочу розібратися. І так само роблять, наприклад, стендап коміки. Вони теж бачать якусь там аномалію і хочуть її відрефлексувати. І наука це також для мене завжди був спосіб. Подорожувати, знайомитись з новими людьми, бачити щось незвичайне. Це був для мене навіть прояв якогось гедонізму: поїхати на конференцію, попити пива з класними людьми, похвастатись, коли я повернусь, і сказати: я тільки що бачив відомого науковця, і я з ним цілу годину говорив. Тобто, це якийсь фан. Зараз з, з війною зрозуміло, що. Я думаю, ми всі переосмислили своє життя, і я теж. І для мене це також відчуття якоїсь місії. Тобто, ми всі хочемо бути зараз корисними на різних рівнях: від того, щоб підтримувати своїх близьких, свою спільноту, свою державу, до того, щоб ну, ставити ще й більше задачі, як ми, ну, як, як людство, що ми маємо зробити, щоб в таких війнах перемагати і щоб їх більше не відбувалося. І це, теж, це така надзвичайна задача. І Я думаю, вона теж зараз мотивує, рухає багатьох науковців і мене також. Ось прокидатися, думати, що нам треба зробити, щоб це закінчилося і більше не було. А коли ти думаєш про що нам треба зробити, ти про який вимір говориш? Що нам як нації треба зробити, що нам як школі Київській школі-економіці треба зробити, що мені, як Тимофію, треба зробити, що нам як кому? Все, ну це дуже складно розрізняти. Угу. Я думаю, що я можу так. На своєму прикладі сказати, може, це трошки наївно, але я в якийсь момент зрозумів, що, ну, наприклад, я сам, як окрема одиниця, можу бути не дуже спроможний. І, відповідно, мені, якщо я хочу вирішити якусь велику проблему, і в цій проблемі є багато перепон, а, як би це сказати? Брак інформації, брак ресурсів, якась асиметрія інформації. Треба мобілізувати mm. інших людей, треба, щоб була якась інституційна організаційна спроможність. Відповідно, ми, як люди, ми маємо збиратися разом і в системі колективної дії, ось збільшувати нашу спроможність, щоб робити щось велике і ефективне. Тому для мене дуже органічно і дуже логічно, що я маю свої сили видавати якісь організації. Щоб разом з іншими людьми, з іншими ресурсами вирішувати складніші проблеми, ось ми, як організація, якщо ми можемо допомогти в аналізі даних чи в моделюванні, в ек економічному моделюванні, щоб донести думки світовій спільноти про санкції, наприклад, ось що треба робити, щоб Росію ще більше санкціонувати, як які будуть наслідки, як переконати західних дипломатів. Якщо нам для цього треба зібрати команду, мотивувати цю команду, збирати дані, працювати над ними, то значить, ми будемо цим займатися. А, ну, конкретно в моїй організації цим займається інша людина, не я. У uh -huh. нас є uh -huh. Наталка Шаховал, вона керує цим uh -huh. напрямком. Я не хочу якби, заходити на її територію, але це приклад. А, так само я можу робити якісь дослідження або займатися навчанням для того, щоб підсилювати організацію, щоб організація могла більше зробити. Uh -huh. На крок назад повернусь тоді до тебе, і ми хочемо. Я хочу, щоб ми згадали з тобою, як ти зайшов у війну. Якщо ти можеш пригадати, це був ранок, ніч, коли, коли ти став частиною цього. І що з тобою відбувалося в ті перші дні? Ну так, якщо чесно, це були дуже дивні перші дні повномасштабного вторгнення. Я був з моєю дівчиною, ми були в Києві, і ми залишилися в Києві, ми нікуди не поїхали. І ми готувалися, і... але ми не були готові. Ми готувалися, тому що і в мене на роботі, і в моїй професійній спільноті всі готувалися. І більше того, ми відчували відповідальність за студентів. Наприклад, ми там почали робити свої бомбосховища. Іронічно, що 24 го числа ми мали робити перевірку наших бомбосховищ в університеті, тобто, якась атмосфера підготовки у нас була, і моя дівчина вона працює в міжнародній організації. Її менеджмент теж попереджав. Тобто, ми, ми робили ці валізи, ми збирали речі, ми малювали план, що треба робити. Обговорювали один з одним, що, ну, мабуть, ми залишимося в Києві, тому що ми хочемо бути корисними це наш дім, ми хочемо його допомагати, ну, захищати. Хоча це звучить наївно, ми навіть не знали, як це робити, просто обговорювали. І коли, власне, сталося повномасштабне вторгнення, я пам'ятаю, що наша реакція була така: знаєш, як може в тебе є таке досвід, коли треба або рано вранці там, йти в школу, чи коли ти в на поїзд чи на літак о четвертій ранку. Типу, ти знаєш, що робити, але все одно не хочеться. І ми так прокидаємося, тому що нам хтось зателефонував і каже, ти почалась війна. І ми так прокидаємося і повільно, так, почалась війна, значить, так, треба штани надіяти, так, значить, рюкзак. Один рюкзак зібраний, інший не зібраний, так, треба папі зателефонувати. Тобто такий чек-ліст, ніби ти в аеропорт збираєшся. І воно так повільно, повільно, але з. Кожною наступною годиною ми прокидались і все більше і більше починали розуміти, що відбувається. Тому що вже 10 людей каже, ми їдемо, давайте ми заїдемо за вами. Чи, чи у вас все нормально? Чи що ви будете робити? Чим більше і більше людей починає так щось казати і писати. Тим більше і швидше починають працювати нейронні зв'язки, і ти теж починаєш трошечки ну, роздуплятися, розуміти, що відбувається. Тому ми дуже швидко якось ну, що я хочу сказати цією історією, що ми нібито готувалися до кінця, все одно не були готові, але оця мінімальна підготовка вона нам все одно допомогла, тому що вона допомогла нам зорієнтуватися, вирішити, що ми все ж таки залишаємося, не тому, що це ми. Запанікували і застрягли, а тому, що це все ж таки був наш план. І ми присвятили перші декілька днів, так, тому що ми робили такий постійний огляд на районі. Ми включилися в якусь волонтерську роботу. Ми розносили їжу, ми а, допомагали людям на вулиці, бо було дуже багато бабусь які просто стояли там 5 годин в черзі в аптеці, і ти просто питаєш, що вам треба? І ти йдеш і купуєш якусь їжу, доводиш її додому. А, в якийсь момент. Ми навіть пішли записуватись е, у військкомат, і це було дуже теж по-наївному, тому що ну ми з дівчиною не те, щоб вояки, і ми навіть не знали, як це робиться, як треба записуватись е, в військкомат Ми просто пішли, зібрали якісь рюкзачки ще обмінялися словами: типу, а що з котиком робити? Ну, повернемось, покормимо. Ну, типу, ми навіть бачиш, ми навіть не розуміли, що це, але ми пішли. І ми стояли в довжелезній черзі ці військомат на вулиці, а, де збиралися купа народу. А, всі хотіли бути корисними, всі хотіли щось робити. І Ми дуже-дуже довго стояли під сиренами. І в якийсь момент ми просто зрозуміли, що ми ну, не попадаємо. І ми пішли додому, uh -huh. і, і потім нас просто захопила хвиля: ось щось треба робити. Бо в той момент все було настільки стисло і швидко, що просто. Ти навіть не обирав, що робити. На тебе падає якась задача, ти її робиш. Треба допомогти там щось передати, комусь подзвонити, щось зробити. І ось для теж для прикладу, щоб ти зрозумів таку може цю атмосферу. Угу. Споки далися ось все робити, що іноді це було корисне, а іноді це був якийсь бред. Ну, типу, там допомогти друзям переїхати чи купити якийсь бронік. Ну, це корисно. корисно так А потім, типу, українські хакери злили базу даних всіх російських солдат, і є величезна база з телефонами солдатських матерів, і їм треба телефонувати і казати. І хто ці хакери? Ніхто не знає. Але в цих мільйонах чатиків хтось скачав базу даних і не вміє нею користуватися. А я знаю, як там в Python кодить. Я можу відкрити цю базу даних, відсортувати і відправити моєму студентові, який буде телефонувати цим матерям російським. Навіщо ми це робили? Я не знаю. Але в той момент це здавалося чомусь важливим. Тобто, однією рукою ти допомагаєш людині купити бронік, іншою рукою ти качаєш якісь дані. Ну був певний такий. Адреналіновий хаос, ну і в якийсь момент ми зрозуміли, що треба себе тримати в руках на чомусь фокусуватись, тому що ти швидко вигораєш, ти неефективний, і треба фокусуватись на чомусь, що ти можеш, що ти знаєш. І так буквально за декілька днів я повернув весь свій фокус на, на університеті. Я працюю в своєму університеті. Я почав зізвонюватися зі своїми колегами. Ми почали бути на одній сторінці. Ми зрозуміли, що ми всі... Вже готові робити щось разом для університету. Ну, це і... досить швидка в тебе адаптація відбулася. Так, так, це були дні. Ну, я не знаю, чи це швидко в порівнянні з іншими, але mm -hmm. у мене мова. Багато що... наших гостей потребували більшого часу, тому я, як навіть з таким порівнянням, цікаво послухати було. І фокус ти повернув назад на університет. Так. І якщо подивитися е з березня, або там з кінця, чи. да, з березня виходить. Десь так ти повернув на університет, фокус. Ну, дивись, я можу дати конкретну цифру, і це не я. Ось мій колега. У мене є колега Єгор Стадний. Він менеджер університету, і він організував онлайн навчання для студентів вже 16 березня. Тобто, 16 березня люди вже вчились, а викладачі вже викладали. Як можна викладати, коли навколо війна? Береш себе в руки і викладаєш. Це була провокація, очевидно, бо я і сам вчився в ті моменти в у тих, у кого вчився. Береш себе в руки і викладаєш. А що ти бачив по студентам тоді? Який був основний запит, коли люди приходили на лекції онлайн або офлайн? Онлайн. У студентів був різний запит, і я думаю, в цьому і був головний виклик університету. І mm. Я маю ще сказати, що на той момент я не був ректором університету, я став ректором університету пізніше. Тобто mm -hmm. в процесі повномасштабного вторгнення. Тому ем, я не робив, я не, ну, деякі речі я робив спонтанно. І для університету дуже важливо було показати сигнал і співробітникам, і студентам, що ми існуємо, що ми, як організація, вцілілі, що ми, у нас є спроможність працювати, і ми можемо нести якусь лідерство. і не Закласти впевненість в наших студентах. І в цьому плані навіть не дуже було важливо якісне навчання. Головне було послати сигнал і сказати: ми можемо, ми про вас не забули, ми всі є спільнота, ми будемо збиратись, ми будемо викладати. Якщо ви не можете прийти, окей, ми розуміємо, у кожного своя ситуація, прийдете наступного разу. Тобто, треба було просто запустити цей механізм. Угу, угу. Це було дуже важливо і для нас, для внутрішньої спільноти, і для зовнішньої. Тому що коли ми шлемо такий сигнал назовні, то, відповідно, це допомагає і культурній дипломатії, і донорам міжнародним бачити, що в Україні є організації, які спроможні, з якими можна працювати, і їх можна підтримувати. І тому університет дуже швидко перейшов на те, щоб збирати гуманітарну допомогу. Власне, цим займається мій керівник. Тимофій Милованов і його колега Світлана Денисенко вони дуже швидко зробили такий поворот, і наша фундація стала займатися гуманітаркою раніше. Ну, ми приватний університет, і раніше вони займалися фандрейзингом для стипендій і зарплат викладачів, фокус mm -hmm. на освіту. І ось в перший вже тиждень вторгнення вони переключились на гуманітарку, і протягом року, 22-го року, змогли зібрати більше 40 мільйонів доларів. А чому вони змогли це зробити? Тому що вони змогли просигналізувати спроможність. Тобто для мене, як для співробітника університету, було важливо бути в строю і для себе, і для студентів, і для донорів. Тому якби береш себе в руки і в скрою. Здорово, що ти підсвітив імпакт, вплив, який є у університету на Україну. Цей імпакт добре видно в кількості допомоги, яку ви залучили, як ви нею розпоряджаєтеся? Але при цьому ви отримаєте дахі критики? Можливо, не тільки не ви, як ви, а, а там це можливо, те, так працює піар Мілованова? Можливо, це вже школи школи самої, як університета, частина піару. Я хочу запитати наступне: як залишатися в нормі? О, ти ж розповідав історію, як фактично треба привести себе в норму, щоб бути, щоб ці сигнали подавати. А коли. Ти отримуєш велику кількість хейту як представник цієї, інституції. і тобі треба залишатися в ресурсі, бути зрозумілим, подавати сигнали. Як тобі, Тимофію, це вдавалося. Це складне питання, точніше, не так. Я переформулюю. Я думаю, це просте питання. Я просто не знаю, як на нього відповісти, бо я мало рефлексую на цю тему. Тому я може, якось зімпровізую. Давай, І якщо, по ходу, щось ще розумне вигадаю, обов'язково скажу. Так. Але зараз це така більш імпровізація. Я очікую від тебе тільки тебе, а не розумності. Так. А я не знаю, що сказати. Я думаю, що тут є декілька компонентів. Перша компонента це загальна культура, професійна культура університети. Це така особлива історія, де є дуже довгий відбір. Якщо ти хочеш побудувати свою кар'єру в сучасній академії в західній, ти маєш пройти магістратуру, PHD, написати статті, захистити щось якийсь свій проєкт. Після цього ти отримуєш якийсь промоушен, да, якісь кроки угу. свого кар'єрного зростання. І, відповідно, відбувається певний відбір. Люди, які не спроможні пройти ці кроки, вони просто відсіюються. І я думаю, що сучасна західна академія, а я вважаю себе представником Західної академії, бо я навчався і в Нідерландах, в Іспанії, працював там в Штатах, я виховувався в цій культурі. І ця культура вона робить тебе трошки товстошкірим тобто, це просто частина твого життя. Ти постійно думаєш на багато років вперед, бо ти думаєш там, через 10 років я маю стати професором. Ти знаєш, що ти маєш пройти дуже багато кроків. Ти знаєш, що, по ходу буде дуже багато комплаєнсу, якоїсь перевірки, якогось аудиту. І більше того, цей аудит створений не для того, щоб атакувати тебе персонально. Це просто правила гри. Навіть якщо у тебе є ідеальна дисертація, навіть якщо у тебе класна наукова стаття, все одно має прийти якась комісія і буде її читати, вичитувати, задавати тобі питання, критикувати тебе. Не для того, щоб зробити тобі боляче, а тому, що. Це просто такий комплаєнс. Тому я звик, це просто частина моєї професійної культури постійно проходити через публічне обговорення і через комплайенс. І в цьому плані, що якщо десь трапляється будь-яке публічне обговорення, це може бути дружнє обговорення, це може бути критика конструктивна, чи це може бути якийсь хейт. Для мене тут немає якогось додаткового ну, навантаження. Це щось, з чим я живу професійно багато років, і, мабуть, якби я не міг з цим працювати, я б не міг захистити дисертацію. Тобто цей тест він відбувся ще дуже давно, коли я вступав а, в аспірантуру. Це одна сторона. Друга частина відповіді це внутрішня організаційна культура. Насправді, всередині організації. Ми дуже багато працюємо з різними стейкхолдерами. У нас є донори, у нас є донори від бізнесу, донори від різних держав. А, у нас є студенти, деякі студенти вони хочуть вчитися бізнесу, деякі студенти хочуть вчитись, а, наприклад, державному управлінню. Це різні групи людей, з ними треба працювати. У нас є співробітники. Які навчались в різних країнах, повернулися. Тобто, це люди, які є представниками різних культур, з ними треба працювати. У нас є внутрішні комунікації, у нас є відділ комунікації, у нас є зовнішні комунікації. У нас є відділ комунікації. У нас є е наглядова рада директорів. Тобто, дуже багато речей, коли ми щось робимо, ми насправді їх проговорюємо всередині команди, намагаємося прорахувати якісь кроки. Зважуємо ризики, розуміємо, окей, там буде може якась, не знаю, може, це викличе позитивну чи негативну реакцію, але ми все одно будемо це робити, тому що це відповідає нашій стратегії. Тобто, насправді у нас дуже багато таких кроків, і це дуже сильно допомагає, тому що ти ніби аутсорсиш це на інших. Так? Бо ти мене спитав, чи не складно мені там, психологічно, а мені не складно, тому що рішення я приймаю не один. Я приймаю з групою професіоналів. І ми, я, відповідно, можу розділити відповідальність чи страждання а, з іншими людьми. А, я думаю, що це дуже сильно недооцінюється, що є організаційна спроможність ну робити публічну комунікацію. Тобто, є якась культура персональна, є організаційна спроможність. І третя частина відповіді це стратегія, тому що я думаю, що це наша прям роль як організації. А, я так скажу, у нас є наша внутрішня стратегія, наше внутрішнє розуміння, що треба робити. І вона включає також розбудову зв'язків, компромісів, створення коаліцій. Тобто, ми вважаємо всередині команди, що ти не можеш досягти нічого великого, якщо ти не навчишся робити коаліції, розбудовувати зв'язки. Як соціолог, я теж в це вірю. У соціологів є така теорія social cohesion. А, коли я читаю лекції з мережевого аналізу, я теж читаю про це. Да? Тобто, це щось що, що я вірю академічно, але також що є частиною нашої стратегії як організації. Відповідно, для нас дуже важливо думати про будь-яку комунікацію. Що б ми не робили це на роки вперед. Ось ми хочемо розбудувати великий університет там через 10 років. Ми хочемо, щоб Україна економічно розвивалася через 30 років. Ми хочемо, щоб у нас була демократія ще там через 100 років. Це незвично так думати, але треба так думати. І в цьому плані, коли ти будуєш такі дуже довгострокові плани, і коли ти кажеш, що я буду будувати якісь коаліції, навіть якщо трапляється якийсь конфлікт чи непорозуміння, чи якийсь хейт, для мене це всього-навсього епізод. Я знаю, що через 10 років ми маємо прийти до якогось спільного результату. Значить, це неприємний епізод на цьому довгому шляху. Значить, я маю щось тепер робити. Може йти миритись, Може просити вибачення, може навпаки сказати, я тут правий, не бу... ну, захистити свою позицію. Але це просто епізод у дуже довгостроковій грі. І якщо так думати, то це то це дуже допомагає і ти не, не губиш себе і не зникаєш під тиском. Мені дуже сподобалося, як ти розклав на три компоненти і вивів їх через свою персональну історію і те, що ти називаєш. Тошкірим досвідом завдяки тому, як ти жив, як ти виховувався, тому тому в тебе є довга, довга, довга персональна адженда, і ти звикаєш до того, що є компланс, перерик і так далі. Це одна частина. Друга частина, і це блискуче мені чути, бо це частина моєї професії, робота з організаційною спроможністю моїх клієнтів, якщо це організація. І третє, те, що ваша стратегія як організація і твоя персональна співпадають, і вони довгі. І тоді виходить, що на цьому довгому шляху. Будь-які невеличкі е, поранення в даному випадку, або кейси, або хейти це лише епізоди. І завдяки тому, що ти знаєш, куди ти йдеш і заради чого, ти можеш стійко проходити через ці через часи. Дуже круто. Дякую, що ти так elaborately це пояснив. Ну так. І давай я ще зроблю одне невеличке уточнення, щоб ненароком е, не знецінити ці епізоди. Да? Я просто я ж не хочу сказати, що це. Знаєш, з точки зору Всесвіту, це все дрібнички, тому на них не треба звертати увагу. Ми не знецінюємо це важливі епізоди, ми з ними працюємо, але оця перспектива просто робить нас, я думаю, більш якось налаштованими на... налаштованими і стійкими. Я дякую за оточення. Воно дійсно важливе, тому що це не було місце знецінення. А я цим підсвічував якраз стійкість завдяки довготривалій стратегії. Тут мені цікаво. В який момент ти можеш сказати, що я, Тимофій, прийняв, що зараз йде повномасштабна війна, і я в ній, але дію вже от, отак, як дію. Тобто, як ти, якщо був такий момент, знайшов себе вже в абсолютно нових обставинах? Я думаю, було два таких епізоди, коли я зрозумів, що це нові обставини, і в них. Все, треба жити і, і рухатись. А, перший епізод це був а, телефонний дзвінок з Тимофієм Мілованови. Він дуже часто мені телефонував, не тільки мені, іншим менеджерам організації, бо він хотів бути в курсі, що відбувається, хотів підтримати, і він хотів мене підштовхнути, щоб я виїхав з Києва. Тобто він. А я не виїжджав. І він хотів перевірити, чому я не виїжджаю? Може, тому що в мене панічна атака? Може, тому okay. що я не розумію, що відбувається. Чи може це план? Okay. І мені було складно йому це пояснити, що в мене дійсно є план. Бо я, я не знав, як це артикулювати. Я не був готовий вербально це сказати. І, і просто я після цього дзвінка сів і на папері намалював свій план. Ну... Типу, я його візуалізував. І просто ця вправа, коли ти ручками щось робиш, mm -hmm. вона реально ніби фіксує все. І ти розумієш, так, дійсно, це нова реальність, у мене є план, я маю жити за цим планом. І я ще був ну дуже тісно, ми проводили весь цей час разом з нашою дівчиною, тобто ми цей план ще й разом намалювали. Mm -hmm. І коли є ще якась конфірмація від твоєї близької людини. Ну, все це на багатьох різних рівнях, воно ніби як. Фіксується. І ось. А друга частина, вона сталася майже чи в той самий день, чи через день. Це був твітер переписка з Насімом Талебом. Wow. Да. Насім mm -hmm. Талеб в Україні відомий, як такий автор. І в Твіттері він запостив, що він презирає цю війну. Він вважає, що Росія це країна-агресор, і він відмовляється від платної лекції. Йому, його запрошували в Росію прочитати платну лекцію. Він написав в Твіттері, що нікуди не поїде, і грошей у росіян брати не буде. І я тут же написав йому в коментарі, типу на сіме, дуже дякую. Так може ви прочитаєте. Безоплатну, безкоштовну лекцію для українських студентів. Він моментально відповів так в Твіттері. Я знайшов його робочу почту в інтернеті, написав йому, і ми почали списуватись. І через три дні він прочитав нам лекцію. Для того, щоб він прочитав нам лекцію, нам довелося робити декілька простих логістичних кроків: домовитись, поставити лекцію в календар, запустити зум-трансляцію, запросити студентів. Здається, на перший погляд, це елементарні кроки. Але це було, ну, типу, 28 лютого. Тобто це були перші чотири дні вторгнення. І для людей це було не так просто. Да? І цей теж механізм запустився, що айтішники почали там, ну, сисадміни запустили лінк, комунікаційники запросили студентів. Студенти прийшли, я сидів в ванній кімнаті, бо тоді. Там був гарний інтернет, і я думав, що в ванній кімнаті безпечніше, ніж в іншій кімнаті. І я модерував цю лекцію. І там видно, що в мене душ на фоні, там якась мачалка висить. І я такий сиджу і модерую лекцію з Насімом Талебом. І це був перший поштовх, тому що ми потім почали робити такі лекції системно. Це став початок нового проєкту. Ми почали запрошувати таких лекторів майже спочатку там кожні два дні, потім кожен тиждень, потім кожен місяць. Ну трошки спадало, але ми почали системно запрошувати. Ми зробили новий YouTube канал для цього. Ми його ніде не рекламували. Він сам ну, розростався, там зараз є пару тисяч підписників. І це був такий проєкт, щоб одночасно підтримати наших студентів. Але також продемонструвати західним оцим зіркам, що ми спроможні, що ми можемо їх запрошувати, і сигналізувати світу, що ми щось робимо. І оце став дійсно такий для мене дуже такий неповоротний момент, тому що я зрозумів, що ну, це частина моєї роботи. Так, ось під час вторгнення. Я, як співробітник університету, буду займатися тим, що я буду ще й підтримувати студентів, викладачів, займатися культурною дипломатією, що це можна робити, і що на це є запит, і що у цього може бути додана вартість в підтримці України. Ти дуже логічний в своїх роздумах, і це добре помітно. Така, чи це така твоя природа, чи це спосіб, яким ти навчився артикулювати, як тобі через в тому числі? Зовнішні елементи компоненти твого життя. Я хочу спробувати знає, ще раз доторкнутися до такої рефлексивної, е, психологічної твоєї частини через, через таке запитання. Е, прийнявши, от ти розказав два епізоди, де ти прийняв нову реальність, які тобі дали можливість прийняти цю нову реальність. У кожного свого гостя я запитую, з чим ця людина обрала, обрала попрощатися назавжди. Тому що змінилися обставини, і ось ця нова реальність. От з чим ти, Тимофію, обрав попрощатися? Складне питання. Ем, я наперед ніколи так. Ну, я ніколи не думав про це. І в мене в голові почали стрибати думки. І вони всі дуже різні. І тому я спробую їх зараз якось схопити. І мені тільки що в голову прийшли три речі. І вони. Ніби з паралельних реальностей. Всі про щось різне. Одна річ, я прям це відчуваю. Вона дуже особиста, від чого мені довелося відмовитись. Я змінив, і це було смі, прям свідоме рішення. Я змінив манеру спілкування з людьми. Я раніше дуже, дуже багато пояснював. Або сперечався, або доносив. Ну, тобто, для мене завжди діалог це щось дуже важливе. І якось в перші дні вторгнення стало ясно, що на це просто нема ні часу, ні сил, і в мене ніколи не було такого в житті, щоб я просто людям казав, що робити. і Або ось вір мені, довіряй мені, роби, що я тебе попрошу. Або так. Слухай, що і, зроби. Зроби. Uh -huh. да. і для мене це було дуже дуже складний перехід, тому що завжди я в собі культивував оце культуру діалогу. І я ніби сам собі ем, ну сам у себе забрав цю культуру. Ем, але це було дуже важливо. Це було дуже важливо в перші дні вторгнення, тому що така дуже швидка. І прямолінійна комунікація вона робила життя моє і тих, за кого я відповідаю, більш якісним. Mm -hmm. тобто це було правильно так спілкуватися іноді з колегами і зі студентами, тому що під час невизначеності і під час стресу хтось має давати сигнал, що робити. І для мене це був дуже складний урок, і і ось. Це був такий теж свідомий вибір відмовитись від попередніх культурних практик в спілкуванні. Це як одне. ти думаєш, вибач, я тут трошки досліджу. Ти вже зовсім з цим попрощався? Чи це частина якої ти якраз навчився? Я думаю, що я думаю, що це для мене зараз такий виклик розуміти комунікацію як інструмент, де є різні стратегії. І різні стратегії треба використовувати, коли треба. Коли mm. треба, треба бути дипломатичнішим, коли треба, можна бути більш прямо, ну, прямим. І я ще не вмію і не знаю, коли треба, яким бути. І тому думаю, що в мене є перегиби. Але я думаю, що ну, я хочу навчитись бути більш грамотним. І більш розумним в тому, як використовувати комунікацію. Зараз Змиро. через війну мені складно вчитись, бо багато стресу і немає сил. Але я хотів би навчитися. І я думаю, що не треба чекати кінця війни. Я думаю, що треба вчитися зараз, навіть якщо це складно. Які два інших компоненти, які тобі так. спали на думку? Друге, це стосується моєї моєї кар'єри. Я науковець, я люблю науку, я колись. Кинув своє життя, щоб поїхати в Нідерланди і вчитися, потім кинув щось ще щоб бути аспірантом. Я відмовлявся від інших альтернативних робіт. Я не пішов там в бізнес, я не пішов в програмісти. Я завжди казав, я хочу бути науковцем, і для науковця дуже важливо публікувати статті. І більше того, я незважаючи на свій вік. В науці, в соціальних науках, я вважаюся молодим науковцем, я вважаюся початківцем. Я захистив свою дисертацію в 30 років. І зазвичай тобі дають 5-7 років для початку. Якщо у тебе є 5-7 років після дисертації, тебе називають молодий початковець. І в мене відповідно була амбіція. Я хотів, ось я зараз використаю ці 5 років. Для того, щоб написати якісь класні наукові статті, реалізувати себе як науковець, доказати собі і всім іншим, що я науковець, а тоді вже може бути займатися якимось там менеджментом чи адміністративною роботою. І цього не сталося, тому що якраз під час повномасштабного вторгнення мені треба було робити складний вибір. Я перестав бути науковцем, я став ректором, менеджером університету. І це означає, що тепер мені треба думати про. Бюджети про ліцензування, акредитацію, про вступну компанію, про мотивацію співробітників, а не про свою статтю. І це дуже складно. Це означає, що я поставив на паузу свої творчі мрії. І я ще до вторгнення послав одну статтю в науковий журнал, і мені прийшла відповідь, де сказали: у вас офігенна стаття, поправте парочку абзаців, і ми її опублікуємо. І я до сих пір цього не зробив. І я так сильно страждав спочатку. Я думав, ой, завтра, завтра ввечері я обов'язково поправлю і відправлю їм. Потім наступного тижня. Ні, я, я завтра прокинусь і зроблю. Я зараз буду їхати в метро, я допишу і, і, і надішлю їм. Тобто я постійно тримався за цю статтю, ніби я її зроблю. І в якийсь момент довелося визнавати: типу, Тимофій, змирись, ти ніколи цю статтю не напишеш. Забудь, відпусти, у тебе тепер нове життя. І коли я це зробив, мені стало набагато краще. Ось, ну а третє, це стосується, я думаю, як і багатьох нас. Ми живемо в країні під час війни це, це безпека. Ну, я живу в Києві, я не служу в війську, я під захистом е наших вояків, але психологічно, я думаю, багато хто з нас е погодились, що ми йдемо на цей ризик. да, ось... Ми тепер постійно ризикуємо. Ми можемо або піти воювати, або бути вбиті, або бути пораненим. Ну я думаю, що для мене цей вибір був, коли я залишився в Києві. Дуже багато людей поїхало в Київ з Києва в той момент. Вперше я залишився, тому що я подумав, що я ну, віддаю частину своєї безпеки для того, щоб бути ну, в спільноті робити щось, що я можу. І я зробив мало. Тобто, я не пішов воювати. Я просто там не знаю, одній бабусі допоміг ліки купити. Це дуже мало. Але ну, психологічний цей вибір він ну, був зроблений. Угу. За які свої рішення ти поважаєш себе за останні 10 місяців? Не знаю, я не звик так думати. Uh... Давай я запитаю інакше: які свої рішення ти можеш назвати максимально правильними, можливо, 2-3 за останні 10 місяців? Давай так, я спробую відповісти. Може не зовсім. Правильність це тільки суб'єктивна в твоїх очах, ти ж розумієш. Так. Ну, я думаю, що все ж таки е... я відчуваю гордість, і я відчуваю, що я зробив правильне рішення, коли я вирішив залишитись в університеті під час війни, і вирішив. Іти на цю адміністративну посаду. Mm -hmm. Тому що це не було 100% вирішено. Я міг піти з університету, я міг е, погодитись на якусь іншу роботу, просто в університеті робити щось інше. І я думаю, що це не було очевидно на той момент. Не було очевидно. Це був якийсь такий кредит довіри. Ми з друзями і з колегами ми повірили. Що якщо ми будемо один одного підтримувати, старатися і рухатись за нашою стратегією, то ми зможемо зробити якийсь імпакт, ми зможемо зібрати гуманітарку, ми зможемо допомагати дипломатично, ми зможемо підтримати там студентів. Але це не було очевидно. Це було просто, ну скажімо так, гіпотеза, і це був такий стрибок довіри. Ми взялися за цю роботу, яка може для нас, ну і для мене складна. Нова, яку я ніколи не планував і не готувався. І зараз, і в той момент, коли ми її робили, було так багато адреналіну і хаосу, що було складно дати собі оцінку. Ти просто живеш кожен день і ти не знаєш, що у тебе виходить, не виходить, ти просто фігачиш. І зараз, о, коли подивитися на 10 місяців назад, чим ми там займалися, виглядає, що ми зробили доволі багато. І я думаю, що це було правильне рішення. Я думаю, це було правильне рішення просто погодитись на цю роботу. Тому я б сказав, що Клас. я пишаюсь. Здорово. Дякую, що ти цим поділився. Далі я хочу подивитися на твою роль соціолога і яка була динаміка цієї твоєї життєвої ролі за останні 10 місяців. І тут ми переходимо до соціології, показали в якому сенсі. Твій внутрішній соціолог як він проживав ці ці одинадцять місяців? Um... Дуже багато всього переживав мій внутрішній соціолог. Для глядачів я маю пояснити, що соціологія як наукова дисципліна, вона завжди, завжди як би так коректно сказати, фокусує на суспільну користь. Тобто, коли соціологів вчать в університеті. Ми вчимо не тільки математику, статистику чи якісь теорії, ми постійно проходимо через якесь таке, знаєш, типу менторство: Типу, ким ти хочеш стати, коли виростеш, як ти будеш корисний суспільству. Є навіть така фраза: публічна соціологія. Це означає, що ти маєш там йти в публічний простір і щось корисно казати. Соціологи вивчають, е наприклад, маргіналізовані групи. В, мирних, да, в мирний час, коли немає війни, ми вивчаємо там гендерні нерівності чи стосунки між різними соціальними групами. Відповідно, у нас є унікальна інформація. Ми перші, хто знаємо, що у якої соціальної групи є проблема. І відповідно, це частина нашого світогляду, нашої відповідальності піти і про це голосно сказати: типу, ми вивчили, ми знаємо, що там є проблема, давайте її вирішувати. Тому всі соціологи, зазвичай дипломовані соціологи, у нас є ще ось цей, ну, якийсь вогник типу, для нас суспільна користь, вона дуже важлива. І ось коли трапилося повномасштабне вторгнення, і я почав комунікувати з західними університетами, з донорами, говорити про війну, просити допомогу, доносити українську сторону, українські дискурси я був дуже розчарований західною академією. Тому що Західна академія, мої рольові моделі, мої герої, люди, на яких я рівнявся, виявилися дуже неспроможними. Це люди, які розводили руками і казали: Ми не знаємо, що робити. Ми не знаємо, як робити. Ми б хотіли допомогти, але у нас засідання кафедри через два тижні. Давай потім зізвонимось. Mm -hmm. І для мене це був злам такий світоглядний, тому що в усіх книжках, в усіх блогах, на усіх конференціях я чув, що західні соціологи це люди, які мають допомагати іншим. А в реальності вони були не готові чи неспроможні допомагати. І це треба було мені придумувати дизайн і схеми. І конкретні конкретне болітпоїти, що як вони мають допомогти. зробити, щоб допомогти мені. Wow. І я це дуже сильно переживав. Я прям думав я переживав це як певну професійну кризу, тому що це означає, що моя дисципліна, яку я віддав багато років свого життя, на яку я рівнявся, виявилась десь неспроможною. Тому мій внутрішній соціолог відразу почав думати, що ми робили не так, що можна зробити інакше. Що я можу зробити там, коли війна закінчиться, щоб зробити цю спільноту спроможню? Тобто, мій внутрішній соціолог не цікавився питаннями теорії, методології, вивчення суспільства. Мій внутрішній соціолог переживав за такі свідоглядні позиції і за спроможність міжнародної соціології. Угу. У що це вилилося? Який результат цього переживання вже дієвий? Ну. Були декілька речей, які вдалося зробити. Це закласти. Ну, я так скажу, у нас не вийшло побороти західну бюрократію, але mm -hmm. у нас вийшло її переключити на нові рейки. Я можу привести приклад дуже конкретний приклад. Mm -hmm. Західний якийсь науковець каже: Я дуже хочу допомогти, і в мене навіть є гроші, в мене є мій грант, мій бюджет. Тому давайте, ви до мене приїдете і влаштуєтесь до мене на роботу. Чи ваш студент до мене приїде? Приїжджайте в Голландію, приїжджайте в Німеччину, приїжджайте в Данію і будете отримувати у нас зарплату. Ми кажемо: по-перше, ми не хочемо. По-друге, чоловіки не можуть. По третє, а чому вам, якщо ви вже готові дати нам ці гроші? Чому вам просто не прислати їх? ось у мене картка Приватбанку, прийшліть? Він каже: не можемо, тому що є бюрократія, тому що є регуляції, тому що є планування. І ми почали з цим працювати, Ми сформували такі з декількома університетами, які стали нашими партнерами. Ми з нуля створили якби нові бюджети, нові проекти, нові програми для того, щоб вони легально... Могли слати гроші в Україну для розвитку науки або для дослідницьких лабораторій, або для студентів, щоб це було легалізовано, щоб це було закладено в їх бюджети, щоб про це голосували їх наглядові ради, і щоб це було на декілька років вперед. Це те, що інституційно звучить, а тепер я хочу далі до, до твого персонального імпакту і впливу на український соціум на нас. Те, що ти розпочав робити разом з промприладом Івана Івана Франківського, те, що ти називаєш соціологія, показала це соціологічний курс, в якому наскільки я тебе правильно зрозумів, ти нам, нам, українцям, краще покажеш, про що про що були соціологічні дослідження в Україні або на Напевно, в світі останніх 30 років покажеш mm -hmm. нам краще розділеність українців або нерозділеність, покажеш, що таке українська культура очима соціолога і різних соціологів. Як як змінювалося це розуміння? Ти хочеш показати нам в е, різницю досліджень світовими соціологами України і українськими і радянськими соціологами? Розкажи про це. Мені мені щиро цікаво. Я коли дивився твою лекцію, я з захопленням дізнавався цю інформацію. Це просвітницька річ. Я, звичайно, посилання всі, шановні слухачі і глядачі, залишаю в описі. А зараз Тимофій більше розповість про соціологію, яка показала. Окей, це давній проект. Я давно про нього мріяв, але я думаю, що зараз, під час війни, ми всі зробили якусь переоцінку своїх пріоритетів і почали робити щось, що дійсно важливо, іноді нарешті. що ми відкладали давно. І цей проект, я щиро вірю, він дуже важливий, і я до нього повернувся. Справа в тому, що в Україні є величезний запит на те, щоб розуміти самих себе суспільство на соціологію. І це дуже забавно, є такий парадокс, що нібито люди ставляться до науки, так, знає, що вона ніби не потрібна, що вона нібито не статусна, і ніби нікому вона і не треба. Але при тому стільки людей. Хочуть бути дотичними до науки, до соціології. Наприклад, під час виборів з'являються фейкові несправжні соціологічні фірми, щоб впливати на результат голосування. Тобто, якісь аферисти хочуть виглядати як соціологи. Або, наприклад, просто згадай свою Facebook-стрічку. Рано чи пізно у тебе у Фейсбуці знаходяться якісь люди. Які починають розмірковувати про життя, ось Це людина вистачає, та, да, прожила, а потім думає зараз я вам розкажу, що таке Україна, українці, як життя влаштовано, тобто і люди... стає інфлюенсером, да, і стає інфлюенсером. Тобто а, є величезний запит, і у людей персонально зрозуміти себе, свою спільноту, куди ми рухаємося, як приймати якісні управлінські рішення, щоб ну, суспільство розвивалося. І є багато людей, які, типу, цікавляться соціологією, збирають якісь дані, але складно зробити цей якісний стрибок. Да, дуже часто люди зали... просто дивляться перше, попавши там табличку, графік, і на ньому залишаються зробити якесь узагальнення, поєднати різні дані, побачити їх в динаміці. Подивитись на якісь аномалії, чому там різні джерела даних один з одним не сходяться, як це можна інтерпретувати, і що який сторітель цього зробити а, до цього часто просто не доходять руки, але це треба робити, тому що такі а, дослідження, вони, ну і такий сторітелінг, він може допомогти багатьом українцям краще розібратися в собі і дати відповіді, хто ми такі, чому ми тут є, чому ми один одного підтримуємо, чому ми воюємо за цю країну. Um, тобто, це прям екзистенційні питання. Mm. І вони, я впевнений, цікаві багатьом людям, але так само вони цікаві організаціям, і е, політикам, і бізнесменам для того, щоб приймати якісніші результати, якісніші м, mm. рішення. так Це одна сторона. А ще є у мене додаткова, моя така давня мрія. Е, е, я просто хочу. Побороти певну несправедливість. Так, продовжуй. Справа в тому, що, ось дивись, є багато людей, які типу хочуть розібратися в соціології. І є маленька закрита групка соціологів. І я відчуваю, що є якась несправедливість в тому, що маленька закрита вона багато чого знає, а велика група не має доступу до цієї інформації. Я хочу поділитися цією інформацією. Mm. Коли я займаюся соціологією, і коли я знаходжусь всередині тусовки, всередині професійної спільноти, я бачу стільки класної, надихаючої інформації, я бачу живих людей, які є там прикольними, смішними, талановитими людьми, які роблять там фантастичні моделі, які пишуть прекрасні тексти, які роблять візуалізації, які суперексперти. Але потім я йду, включаю телевізор, і по телевізору кажуть, соціологія показала, що 90% українців довіряють президенту до побачення. І думаєш, і це все? Я заради цього включив телевізор, заради простого графіка, де нічого не понятно? Або там інше несправедливість: є такий фантастичний український соціолог Євген Головаха. Угу. Про таких людей треба знімати серіали на Netflix. У нього біографія, одні пригоди. Пригоди, романтика, наука, геройство, створення індустрії, фантастичні наукові досягнення. Карколомна людина. Але коли включаєш телевізор, там просто пишуть: Євен Головаха, соціолог. А що Євген головаха? Скажіть, соціологія це важлива наука? І він каже: Так, «Да, соціологія важлива наука. Дякую. У нас в гостях був Євген Головаха. Важливий соціолог. До побачення. І що? І мені хочеться подолати цю несправедливість. Я хочу, щоб інші люди знали соціологію так само, як знаю її я. Як глибоку, цікаву, просту. Прикольну дисципліну, де цікаві люди роблять цікаві речі, і я просто хочу це передати. Ну ніби знаєш, якщо б люди в замочену скважину так поглянули, як просована наша внутрішня кухня. Давай підглянемо. Давай. Дуже крута мотивація. Мені цілком зрозуміло. Я хочу. До речі, давай поясню, як я використовую твої знання. Я час від часу читаю лекції, куди мене запрошують в компанії, або в бізнес ком'юніті це такі лекції, семінари про мою специфіку діяльності, наприклад, про, про психологію людини, про в організаційний розвиток, про коучинг, про персональну, наприклад, спроможність. Назвемо це так. І я залюбки додаю до цих лекцій інформацію те, що називається common knowledge, загальних знання. Соціологія для мене точно є частиною в цього common knowledge про життя. Так само, як Олексій Соболов, який нещодавно був у нас у, у гостях. А наші слухачі і глядачі знають його дослідження мегатрендів світу, це теж для мене необхідна частина контексту комоноледжу, щоб світ розуміти. Угу. Так, так ось е, дякую за твою роботу. Ось так я можу її використовувати. А я лише один: нас багато хто може до цього доторкнутися. Відповідно, так, будь ласка. Роби, тому що нам потрібно підглядати нам потрібно підглядати в ці знання. Угу. Давай подивимось, ось на що. Я регулярно читаю за останні 11 місяців певні, певні соціологічні дослідження про підтримку віру українців в перемогу, підтримку президента, підтримку залужного, підтримку церкви, наприклад. Підтримку вступу до НАТО, підтримку вступу до Євросоюзу, ненависть до Росії. От, оці речі вони в такої червону нитку тягнуться протягом усе повномасштабне вторгнення. Але при цьому я не бачу інших запитів або інших запитань, які б публічно в результаті освічувалися. Типу, ми запитали, ось це, ось це ось це. Я хотів би в тебе поцікавитися: та? яких досліджень тобі зараз не вистачає, або можливо, ми їх не бачимо. Та? Про що варто зараз запитувати українців? Угу. Окей, ем, спробую так розбити відповідь на декілька шматків. По-перше, про ці питання про віру в перемогу, віру в президента і так далі. Насправді е, ці питання теж важливо задавати. Е, чому? Тому що більшість. Е... Ні, давай я, я зайду з іншої сторони. Зараз mm -hmm. я переформулюю те, що я хочу сказати. З точки зору соціологічної теорії. Неочевидно, не факт, що люди будуть підтримувати президента, інституції під час війни і вірити в перемогу. Це важливе лакмусове такий, знаєш, як папірець, перевірка, наскільки дійсно суспільство є мобілізованим і як це на одній сторінці. Да? Є такі випадки, що суспільства можуть втрачати зв'язок. Соціальні групи можуть відкалуватися. Соціологи використовують англійською мовою таке слово як cohesion. Cohesive society. Це коли ми всі один з одним, ніби на одній сторінці, один одного підтримуємо, довіряємо інститутам, інститути підтримують нас. І це важливо, як знаєш, як перевіряти погоду, так само важливо розуміти, так що українці вони все ще мотивовані чи ні. І якщо раптом мотивація падає, то ми спробуємо розібратися, а чому. І це також дуже важливо сигналізувати якраз на Захід. Тому що те, як ми себе показуємо, воно теж вселяє віру, що люди розуміють, що ми, як суспільство, якщо ми самі не, не втрачаємо оце кохіжен і віру один в одного, то нас можна підтримувати. І тут я до скажу ще один пункт, і я бачив таку цілу дискусію в західному в західних соціальних мережах серед науковців, були питання конкретно про демократію що українці і зараз переважно підтримують демократію як найкращу політичну систему. І це було дуже важливо, тому що дуже, ну, під час криз, під час війни, під час невизначеності, дуже часто в різних суспільствах люди втрачають віру в демократію. І є інші дослідження, які показують, що є такий механізм. Там, де втрачають віру в демократію, там відповідно перестають ну, практикувати демократію, і вона зникає. Тому це дуже важливо зараз теж тримати тут руку на пульсі і сигналізувати, показувати, що українці все ще вірять в демократію, і це важливо. Тому тут, е, я думаю, що у нас ці дані трошки поверхово презентують і mm -hmm. не пояснюють. Навіщо ми ці дані збираємо? Але там є внутрішня логіка. Далі, що ще паралельно збирається? Які є паралельно дані, які багато хто збирає і над чим працюють? Uh -huh. У соціологів є така фундаментальна, не знаю, якісь фундаментальна частина нашої науки? Ми цікавимось. Економічним становищем людей, і соціальним становищем людей. Тобто, ми, ну, соціологи, як дивляться на світ? Що є соціальні групи, вони знаходяться між собою в якихось стосунках, можливо, ці стосунки навіть ієрархічні. У когось більше ресурсів, у когось менше ресурсів, ти належиш до однієї групи, я до іншої. Від цього може залежати успіх в житті, якість нашого життя, здоров'я, доступ до благ і таке інше. І тому нам важливо це вивчати і фіксувати, чи є якісь нерівності, чи немає. І зрозуміло, що під час війни і під час економічної кризи, яка йде за війною, будуть зростати різні форми нерівності. І ми маємо це фіксувати для того, щоб зрозуміти, а що потім далі з ними робити: де саме ці нерівності, де вони великі, де їх менше, хто більше страждає. І я можу привести один з таких прикладів: колись ще коли починалася війна з ще в 2014 році, коли був Окупований Крим, і починалася війна в Донецьку і Луганську. Моя колега э, э, Ганна Вахітова, вона опублікувала дуже класну наукову статтю з дуже класними даними, складними статистичними методами. Вона аналізувала людей, які були вимушені переселенці. Вони з Донецька, Луганська з області переїхали, і вони були вимушені там, поселились не знаю, там, в Харкові, в Дніпрі, десь ще. І вона аналізувала, чи немає якоїсь дискримінації проти цих людей. І вона дійсно показала, що якщо людина влаштовується на роботу, і при тому відомо, що вона там, наприклад, з Донецька, то це занижувало ймовірність, що її влаштують на роботу. Ну, візьму. Mm -hmm. Тобто, така та дискримінація була помічена статистично. Так. Але що вона тоді в цій статті помітила? І вона, власне, так писала в цій статті, що в більшості країн світу, коли трапляються такі лиха, може це війна, а може це, а... це природній катаклізм, і хтось вимушений переїхати. Дуже часто люди приїжджають в нікуди, чи в якісь нові фавели, чи в якісь нові а, агломерації, ось щось, що було знаєш, містечко, яке збудоване для цих людей. Угу. А в той момент, 14 15 рік, люди переїжджали в міста, там, в Харків, в Дніпро, там, ще кудись, там де є доступ до інфраструктури, до роботи, до шкіл. І тоді Ганна так писала, що ось. У нас така в Україні унікальна ситуація. Люди приїжджають в міста, і тим не менш і тим не менш, там є дискримінація. А тепер стрибаємо в наш час. У нас тепер все набагато гірше. Люди переїжджають не просто в міста, а люди часто приїжджають в оці нові збудовані містечка, так, які, так, так. які ізольовані. І це означає, що у нас прямо зараз формуються нові нерівності яких ми раніше ніколи і не бачили і не вивчали, і у нас, мабуть, ще й немає навіть розуміння, ну, що з ними, як їх навіть осмислити. Да? Це щось таке фундаментально нове. Тому я думаю, що там буде дуже багато досліджень, і треба робити дослідження таких нових принципових соціально-економічних нерівностей, яких у нас раніше не було. Також міграція, хто поїхав, хто повернеться, яка мотивація. Ну і речі пов'язані з здоров'ям, з відчуттям безпеки. Я думаю, це все буде ну, актуалізовано. В, в твоїй лекції для промприладу Звоно-Франківська, яка так і називається соціологія, показала, в першій з, mm -hmm. з багатьох, наскільки розумію, ти спробував дати таке узагальнене пояснення, як виглядає українська культура за 30 років досліджень соціологічних. А чи можеш ти одним-двома реченнями нашим слухачам і глядачам? Розказати, як виглядає в очах соціологів українська культура. Що це є очима соціологія сьогодні? Окей. Okay. Um, соціологи говорять про культуру, що культура це певні шаблони, яким ми слідуємо. Культура це не музеї і не знахідки якісь. Культура це, що ви вважаєте правильно, як вас привчили жити, як прийнято жити в ваших суспільствах на роботі, в сім'ї, в політиці. Протягом багатьох років, в 90-ті і на початку 2000-х, українська культура відзначалася в першу чергу травматичним досвідом і цинізмом. Тобто, багато українців. Вірили, і це показують соціологічне дослідження. Багато українців вірили, що треба бути ну, типу, за себе, що іншим людям не можна довіряти, що інша людина, скоріш за все, аморальна, що інша mm -hmm. людина скоріш за все, тебе хоче обманути. Бий перший, бо вдарять тебе, і так далі. І це спричиняло і до хорошого, і до поганого. До поганого, тому що ізольовані цинічні люди. Е не вірять в те, що можна спільно змінювати світ найкраще, не інвестують в гарні ідеї, не інвестують в добрі справи, не голосують за політиків, які тобі обіцяють зміни, а скоріше дистанціюються від політики і дистанціюються від того, щоб приймати а, самостійні якісні рішення. Але добре, що це також було певним захистом від. Авторитаризму, якби, наприклад, в середині 90-х в Україні з'явився харизматичний радикальний політичний лідер, там, правий, який би сказав, що він може вирішити всі ваші проблеми, якщо ви за нього проголосуєте. За нього б не проголосували, тому що цінники цинічні люди не голосують за таких людей. Тобто, оцей цинізм він був бар'єром, але і запобіжником. Від багатьох таких політичних проблем в Україні. З часом, з початку 2000-х і до наших днів, ця культура змінювалась поступово, але вона змінювалась через зусилля багатьох окремих організацій, людей партій, які намагалися цю культуру змінити і заставити українців повірити, що можна разом добиватися чогось хорошого. Mm. Чи можна сказати, що ми, ну тобто, можна сказати, що ми менш цинічні зараз, більш відкриті на спільну дію? Я думаю, що так, є тренд в цьому напрямку, і є навіть такий індекс цинізму, його замірював мій колега Сергій Дембіцький з Академії наук недавно. І він побачив, що цей цинізм він трошечки зникає. Єдине, що це не означає, що люди, як, як би тобі сказати, ось уяви, що є полюс. На одному полюсі цинізм, на іншому щось протилежне. А mm -hmm. люди, скоріш, десь посередині, вони такі не впевнені, вони вже не циніки, але ще не зрозуміло хто. Якщо цинізму стає менше, я можу зробити так, висновок напевно рано: гіпотеза має така, що й довіри стає більше. Мені здається, це взаємопов'язані речі. Чи ти помічаєш зміну? В тенденціях довіри українців один до одного, і що, що показує соціологія? Є багато різних досліджень культури, угу. різні методики, різні науковці. Але якщо дуже коротко і спрощено, то є ще одна важлива частина української культури, і це соціальний ухил. Коли я говорю соціальний ухил, я маю на увазі, що ми віримо і ми вважаємо. Що це важливий пріоритет в нашому житті бути з кимось іншим близьким. Ми дбаємо про наших родичів. Ми дбаємо про наших найближчих друзів. Якщо хтось увійшов в наше коло, ми будемо дбати про них. Під час війни скільки було фотографій, відео, історій про те, як люди рятували своїх котиків і собачок? Ми дбаємо навіть про своїх котиків і собачок. Тобто, у нас є оце якийсь такий трайбалізм, да? ось ми, У нас є наша група, і ми дбаємо про нашу групу. І в цьому плані е дуже довгий час довіра зазвичай залишалася в нашій групі. Да? Ти можеш довіряти своєму родичу, своєму другові, але ти не будеш довіряти президентові чи парламенту. І я думаю, що зараз ми бачимо ось цей такий потрошечку потрошечку обережний перехід, що ми починаємо давати більше кредиту довіри не тільки своїм найближчим а, групам, але і іншим інститутам, організаціям в українському суспільстві. Єдине, що щоб воно зафіксувалось, і щоб це було надовго, щоб цей кредит довіри не, не зник, а, інститути вони також мають бути ефективними і а, ну, працювати. Працювати це круте пояснення. Ти так дуже зрозуміло приклав зусилля, щоб було дуже просто зрозуміти тебе щодо виходу від цього трибалізму довіри в групі. До на... назовні далі мені цікаво, і цікаво було чути це у тебе: це про рівень рівень єднання українців. чи можна сказати. Якщо досліджувати східну Україну або східних українців, що вони відчувають себе з'єднаними з усією Україною, а тільки Галичан, що вони теж з'єднані або ні, ну власне мені ось цей контекст цікавий, що ти бачиш, який тренд. Тому що очевидно, що війна об'єднала е, на метарівні кожного з нас до якогось етапу. Далі, коли ми повертаємось до, до старих звичок або старих способів життя, коли нова норма вигляді війни стає нормою. То наша єдність також знижується, тому що вона була в, на, на адреналіні. Те, що це називає? Угу. В, от цікава твоя думка тут і що ти бачиш? Ось тут повернусь а, до тези про а, замочну скважину і що як цікаво підглядати, що там роблять соціологи. Тому що соціологи оцей тренд побачили дуже давно, був певний міф, дуже популярний на телебаченні. І просто в тусовках, що люди ділять Україну, три України, дві України, 27 Україн. Соціологи в своїх наукових дослідженнях цього не бачили. З точки зору фундаментальної культури українці з різних частин України дуже дуже близькі, коли ми говоримо про довіру, про цинізм, про трайбалізм, Українець з Західної України, Східної, Південно-Північної дуже дуже близькі були такі з 90-х років і по наші дні. Далі питання відчуття своєї національної ідентичності, прив'язки до держави, до нації, що ось ти народився і живеш десь, не знаю, в Житомирі, в Вінниці, в Харкові. І ким ти себе вважаєш там? Українцем? Тільки українцем, чи може ще кимось? Ось я дуже довго, е, я себе називаю соціолог з оболоні. Типу, mm -hmm. все життя я вважаю себе оболонцем. Так, що для мене важливіше: оболонь чи Україна? І ось соціологи це питання теж давно досліджують. І ми бачили, що був такий тренд на те, що національні ідентичності вони ставали все більш важливі для всіх українців. А, тобто, це не сталося. Під час повномасштабного вторгнення. Цей тренд був помічений ще на початку 2000-х років. Тобто повномасштабне вторгнення прискорило те, що і так відбувалося. Mm -hmm. Mm -hmm. І в цьому плані соціологи вступали в багато дискусій ще в 2014 році, коли були такі публічні дебати і звинувачування людей з Донецьку і Луганську так і з області в якомусь такій. Нелояльності до України і сепаратизмі, але насправді соціологічні дані давно показували, якраз що там відбувався ось цей теж трансформація і перехід до становлення цих українських національних ідентичностей. Угу. Дякую тобі за це. А як тоді дивитися на поляризацію, яку я помічаю наступним чином? в як розбудовувати Україну після війни, і далі два мінімум в табори знатоків знавців. Як її розбудовувати? Це відповідно поляризує в якому сенсі. Так, звичайно, добре, що є плюралізм думок, і ти, як людина, яка любить діалоги, розуміє в аспен -формат, що Діалог необхідний. Я також абсолютно цілком підтримую цю ідею, але при цьому бачу наскільки агресивна ця поляризація. Вона для мене як прояв того, що я не можу пояснити, а лише відчути як. Певного українського контексту духу, скільки я не жив і не був українцем. Я цю поляризацію на про будь-яке запитання активно можу прослідкувати. Що ти бачиш зараз в тому, як поляризуються українці про те, як розбудовувати Україну потім, про те, як, як правильно правила Гетьманцева податкові чи якісь інші ліберально-економічні цього немало. для мене, це такий yellow flag, жовти, жовтий, жовтий-прапорець. Про небезпеку, певно угу. я думаю про це так. Я бачу багато різних суперечок. Просто тому що це частина моєї роботи. Я маю вивчати різні групи срачі. І, да, різні срачі, і більше того, через свою роботу я залучений іноді. Ми працюємо як команда. Не я один, а як команда. Я, наприклад, працював із аукціонами Прозоро. І з ринком землі, і з медичною реформою. Тобто це дуже-дуже багато різних сфер. Mm -hmm. І я так скажу: що кожна маленька група думає, що її срач найголовніший. Ось, якщо ми не вирішимо це фундаментальне питання, то в Україні кришка. І я думаю, що для мене це якраз найбільша проблема. Що ми. Звикли, я думаю, це така наша культура. Я сам такий. Я виховувався. Ось мій перший курс університету, мій вихід в доросле життя. Це був 2004 рік, це була помаранчева революція. І потім після помаранчевої революції було якесь там розчарування і тиск на політиків зі сторони громадянського сектору. Потім був Євромайдан і теж тиск на політиків від громадського сектору, журналісти-розслідувачі, міжнародні донори. Ну ми, ми звикли жити в такій культурі, що ми завжди тиснемо один на одного. Ми говоримо ультиматумами: зніми цього міністра, зроби цю реформу. Якщо ти цього не зробиш, значить ти представник старої політичної культури іди геть. Але я думаю, це е, перестає бути ефективним. Це було mm. ефективно колись, може, це було ефективно в 2004 році, це було ефективно в 2010 році, але зараз це перестає бути ефективним, тому що політична система стала більш відкритою, меритократичною. Там, де приймаються політичні рішення, і в міністерствах, і в партіях, тепер є багато адекватних людей, і ти не можеш на адекватних людей йти з ультиматуму. Типу, це раз. По-друге, ми дуже часто фокусуємось на наших сферах, на наших срачах, і ми іноді не бачимо великої картини. І відповідно, це означає, що коли ми збираємося за стіл переговорів, ми маємо гарні інтенції. Я бачу якусь проблему і я хочу її вирішити. Але якщо подивитись на це якось верхнерівнево, то це виглядає, що насправді людина тягне ковдру на себе. Вона щиро, з добрими намірами, хоче вирішити якусь реальну проблему, але при цьому тягне ковдру на себе. Тягне емоційні ресурси, тягне фінансові ресурси, тягне ресурс довіри. Довіра це обмежений ресурс, який, якщо зараз тут всі пересвар... ну, пересваряться. То довіри там не буде. І я думаю, що я дивлюсь про те, що ти кажеш, таким чином. Для мене фундаментальна проблема як зробити так, щоб представники різних груп іноді віддавали щось. Так? Казали: Я ставлю свою проблему на паузу. Давайте ви спочатку вирішите свою проблему. Круто. Як це зробити, я не знаю. Чесно, це чудовий запит. Eh, я думаю, що це можна зробити або якимось прикладом. Типу, показати, якщо ти так зробив, ніби відкрився, знаєте, стати уразливим. І тоді може інші люди теж побачать і довірять тобі. Або я не знаю, або іноді треба довіряти політикам, за яких ти голосуєш, і хай, і, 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 і може вони там трошки різко зі срачами але будуть робити гарні речі. Коротше, я тут розгублений. Я бачу проблему, я ще не знаю, як її вирішувати. Дякую, що ти так спробував дуже щиро. Вулнерабли поділитися цим в завершенні декілька речей. Ти багато інформації приймаєш щодня, тобто ти працюєш з величезними масивами інформації і даних. Я думаю, що ти уважний до свого інформаційного простору і до того, чим ти себе інформаційно годуєш. Як збудована твоя гігієна інформаційна? У мене немає протоколів чи якихось спеціальних правил по інформаційній гігієні. Я думаю, що це вже просто вийшло на рівень якоїсь звичайної культури, професійної звички. В тому плані, що коли я чищу зуби, я ніколи не думаю про це глибоко. Я просто чищу зуби, тому що колись малою дитиною мене привчили це робити. Я думаю, що багато що, що я роблю в інформаційному просторі, це теж якісь шаблони і практики, які я. Ну, Навчився робити ще дуже давно і просто йду за певною звичкою. Uh -huh. Тому я думаю, що є дуже базові речі, які пов'язані з тим, що там емоційність постів, джерела, хто саме пише, коли пише. Да, ці речі я просто вже на автоматизмі відфільтровую. Єдиний протокол, який для мене дуже важливий, це періодично робити якийсь апдейт, тому що те, що я зараз тобі кажу, це знаєш, це дуже легко. Дуже легко втратити м, якусь актуальність. Ось ти прийняв якісь протоколи, ти його не апдейтиш 10 років. Так. Але життя рухається далі, життя апдейтиться. Да? І тому дуже важливо виходити іноді. Ну, якось себе челенджити, да і я це роблю, або коли я змінюю роботу, я просто потрапляю в нове середовище, там і, і маю просто переглянути там речі, або просто через комунікацію з, там, з людьми, з колегами, які можуть мене якось потролити чи показати, що я десь щось не так роблю, і можу ще щось покращити. Mm -hmm. І в цьому плані, якщо говорити конкретно про інформаційну гігієну, то це буде зацікавленість, ну, наприклад, новими технологіями. Uh, мої друзі почали цікавитись з Тіктоком, значить, і я спробую зайти в Тікток і подивитись, що там. Uh, mm. Тобто, один з протоколів це дізнаватись про нові технології, наприклад. Nice. Uh, і, і бути, ну, як би це сказати, коректно. Um, ну, Бути щось менш снобом чи щось таке. да, Тобто. Завжди в інформаційному просторі з'являються нові технології, нові люди, нові джерела даних. Треба бути відкритим для того, щоб все сприймати критично, але також бути відкритим, щоб їх приймати. Тоді в завершення цієї частини ті, кого ти читаєш, та твоя створена тобою, бульбашка, експертна або не експертна, порекомендуй нам, будь ласка, тих зрозумілих соціологів або тих. Не лише соціологів а експертів, яких ти читаєш щотижнево, щодня або там щомісяця, це є частина твого раціону нашим слухачам і глядачам, де ми могли би просвітлюватися або краще розуміти хід речей, ну я б радив нашим глядачам виходити на міжнародну спільноту, більше читати англомовного контенту, тому що все одно. Навіть найкращі українські соціологи все одно будуть в діалозі з англомовними соціологами. Або ми їх рефлексуємо і переказуємо від себе, або дебатуємо з ними. А, тому глядачам буде ефективніше відразу напряму їх читати. Навіщо вам посередник? Я б радив а, дві речі. Перше, подумати про соціологію, економіку, політологію, не про. Набір цифр, а про набір пояснень. Тобто, замість того, щоб читати, що 70% українців думають так, 60%. Забудьте про відсотки, забудьте про цифри, шукайте якісь механізми пояснення, чому люди щось роблять. Якщо зростає довіра, то тоді зростає національна ідентичність. Наприклад. Знайдіть собі будь-кого, хто буде говорити не цифрами, а ось цими механізмами. Це моя перша порада. Ну, перша порада англомовна, друга порада, фокусуйтесь на механізмах. А, конкретно я можу порадити, є така дослідниця Ольга Онух, вона працює в Манчестері і вона досліджує Україну, пише шикарні наукові статті, і в Твіттері пише. Популярною мовою про свої знахідки. Я б також вам порадив е, читати такого українського політолога е, Володимир Кулик. Він е, дуже багато досліджує питання мови, ідентичності. Він робить дослідження і публікує їх іноді на Фейсбуці. І він також має цю прив'язку. Він публікується англійською мовою, українською мовою. Він дуже цікавий і глибокий дослідник. Раджу слідкувати за Сергієм Дембицьким це український соціолог з Академії наук України, який робить багато нових даних. Він збирає нові цікаві дані і ділиться цими даними, постулює якісь гіпотези, чому. Так. А далі. І тут я дам супер абстрактну пораду: кого завгодно. Читайте кого завгодно, де написано Гарвард, Оксфорд, Кембридж, соціологія. Просто в Твіттері погулять. Цікаві соціологи вони ж не мають писати про якесь конкретне суспільство, про Україну чи Америку. Іноді соціологи, як економісти, пишуть про абстрактні речі: наприклад, теорія ігор, дилема ув'язненого. Де ці ув'язнені в Україні чи в Америці? Неважливо. Але дилема ув'язненого як абстрактна категорія, вона дуже цікава. Тому знайдіть собі когось, хто пише просто цікаві абстрактні речі. І тут я закину одне ім'я. Це мій улюбленець. Обожнюю його на Ютубі, на Теді, в Твіттері. Його ім'я Ніколас Крістакіс. Грек, американець. Працює в Єльському університеті, розповідає фантастичні лекції про те, як фундаментально влаштовані суспільства і мережі людей. Ось як люди поєднані в мережі, і як якість стосунків між людьми в цій мережі впливає на наше життя. Ніколас Крістакіс. Здорово. Євген Головаха, Ольга Онах, Володимир Кулик, Сергій Дембицький, Ніколас Крістакіс. Це той список. Експертів, яких поважає Тимофій Брік, і ми з вами, глядачі та слухачі, цим ділимося. І в завершення дві класичні рубрики. До однієї з них ти не був готовий: це Бліц і «Контрбліц». В рубриці Контрбліц ти мені ставиш запитання коротке, я на нього щиро відповідаю. Рубрика Бліц, щоб ти зміг подумати, коротко відповідаєш. Яке місце, яке місце віри в твоєму житті сьогодні? Віра як релігійна віра. Віра, як віра в угу. щось. Ну, окей, я атеїст. Звичайно, класичної віри в мене взагалі немає в житті. А така віра побутова, ну, ні, дуже мало. Я... Це не моя категорія. Я не живу з такою категорією. Яке місце надії і що її підживлює сьогодні? Ну, надія як сподівання на краще. Так, це мій головний двигун. Я з ним прокидаюсь. Я хочу, щоб все було краще. підживлюю близькі кохані люди, моя дівчина, мої друзі, батьки. Яке місце, Тимофію, любові у твоєму житті сьогодні? На... Я не знаю, як сказати. Фундаментальне. Це, це, це складно, бо я багато працюю. І нібито все, що ми з тобою дві години говоримо про роботу. Але глибоко любов, стосунки з іншими людьми це для мене дуже важливо. Що з того, що ти дізнався про себе за останній рік, тобі не подобається, тобі складно прийняти. Як виявилось, я набагато більший пофеїст і менший емпат, ніж я думав. Я думав, що я піклуюсь про інших, я буду завжди слухати інших. А виявилося, що я ну, людина може мені довго розповідати про свої проблеми. А я скажу там пофіг, пішли далі роботу робити. Я не очікував від себе такого. Що з того, що ти дізнався про себе, свої навички, спосіб мислення? Тобі подобається ти забираєш у майбутнє життя. Рефлексія, здатність рефлексувати. І приймати рішення. Що болить тобі найбільше? Несправедливість навіть смерті людей зараз для мене ще дуже сильно болить через несправедливість. Я хочу, щоб негідники були покарані, а вони не покарані. Я хочу, щоб люди жили. А вони не живуть. Оце не співпадіння, оце не несправедливість. Це те, що... з чим я не можу жити. просто. Яким іменником ти можеш пояснити свій попередній рік? Піздець. І... І наостанок, за що ти вдячний собі найбільше у минулому році? Нема такого. А я думав, що це прийняття пропозиції в ректорської. Але як скажеш? За що я вдячний. Собі. Собі. Давай ще зустрінемось якось на дві години і потім ще. Добре. Це, це чесна відповідь. І так тоді рубрика Контрбліц це запитання від тебе. Якщо воно є, до мене, я на нього щиро відповідаю. У мене є питання, а, може, воно не дуже якесь коректне. Я передивився твоє відео, і мене щиро, реально, без а, якогось тролінгу цікавить, чому так мало переглядів? Якісний контент. Зараз YouTube взлітає, у тебе. Багато чого унікального, але мало переглядів. Можливо, тому що ти просто цим не займаєшся. Тоді питання: чому. Угу. Е Дякую. Мало переглядів, тому що я не приклав достатньо зусиль для того, аби в. Розповсюдити цей контент. В, моєму, в моїй голові існував існував міф. Я хотів бути в цьому сенсі, не як всі, мені здавалося, і хотілося б, щоб цей контент любили, приймали і хотіли дивитися самостійно. я багато працював з маркетологами навколо цього, але не, ну, якби не втілював, тобто слухав. І мені пояснили три різні людини, що є шанс такий, але. Тебе такого шансу немає, тобі потрібно зайнятися цим більш серйозно. Ем, будучи за натурою, е, в, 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 таким, нарцистичною особистістю, в, я багато це досліджую. Я боюся ранитися і не бути прийнятим е, соціумом. Я зовнішня референтна особа. Я добре це про себе знаю. Я дуже хочу бути прийнятим соціумом, але при цьому я, начебто, боюся зробити цей крок на, на зустріч і отримати піздюліну. В, за щось за негарну обкладинку, за хіровий відеозв'язок, тому що я не, не в Україні, знімаю, не в студії а, за те чи інше, і тому я, начебто, роблю не на 5, а на 4, і тоді з мене, начебто, попит знаєш, якби спрос менше, тобто в, від, наче відповідальність менше. Тобто, це спосіб уникнути більшої відповідальності, якщо так дуже глибоко і чесно ем, у цього є переваги, тому що я роблю те, що я люблю. І я витрачаю на це там стільки ресурсів, скільки можу. Е, минулий рік показав мені, що е, коли я створюю цей контент з якби, з, з, surplus, з, з плюса свого або хоча б не з мінуса, то ну, я отримую достатньо задоволення, і в нього енергетика трохи інша. А, а бували випуски, де я був, якби мені треба було це зробити, а не я те, щоб сильно хотів. хотів, але більше треба було. А чому? Тому що минулий рік я якби він був пиздець. В звичайно ж, просто в мене там по-своєму, і цей рік, наприклад, я обираю зайнятися своїм фінансовим становищем. і сімейним більше це для мене важливо, тобто збудувати бізнес-базу свою правильно, або працювати з кимось чи на когось, хто мені симпатичний, для того, щоб відновити ось цей механізм своєї впевненості. а вже потім з цього виходити знову в подкаст. І з командою ми домовилися, що ребята подкаст стає пріоритетом не номер один в цьому році, хоча б два. І тоді я буду виділяти на нього рівно стільки ресурсу, скільки можу. Це окей, що він буде спокійно йти там, від півтори до трьох тисяч підписників за рік. Далі ресурси я вкладу і себе вкладу. Ну, принаймні, так, така моя думка. Тому що фокус важливий. Якщо я оберу фокус прямо на це, моє переймання таке, що я просто ну, як я не буду достатньо ресурсний, тому що я цим подкастами не вмію заробляти поки що. Я не можу звернутися до вас за грантом, в до, до КСЄ за грантом або ще до когось за грантом. Але і це я поки що не зробив. Ось це дуже щира відповідь. Мені би хотілося, щоб подкаст був успішний, його дивилися. Це я, я люблю робити це і, і гості просто з космосу, і те, що вони роблять. А, але ну, я таке відчуття, що боюся взяти цю додаткову відповідальність, тому що я тоді не зможу в інших місцях, е, е, до, до, якби доздобувати, е, як це мамонта. Ось, тому що мен... я не вірю в те, що я можу цим заробляти зараз. Ясно. Ось така щира відповідь. Дякую тобі за запитання. Так, да, тобі дякую. І Я не знаю, чому. Може, щось тригернуло, щось заставило у мене рухатись в голові. Але коли ти відповідав, мені щось стрільнуло, і я знайшов відповідь, за що я вдячний. Скажи, а... будь ласка. І це прям вона не очевидна, але це дуже щира відповідь. Я вдячний, що я колись 10 років назад поїхав навчатись в університет Утрохту. Тому що тоді я реально не знав їхати, не їхати в нікуди, і чи треба бути науковцем, чи не треба, наче інвестувати в це все. Пройшло 11 років, і мені здається, ось все, що я зараз роблю, ось якийсь виклик під час війни в ситуації невизначеності, коли треба зібратися. І ну, приймати якісь самостійні рішення і мати якісь навички все звідти, все з того, що 10 років назад я, типу, зробив правильне рішення і навчався. І я хотів би собі за це подякувати, що я ну, колись давно зробив правильне рішення. Не знаючи, чи вистрілить воно, чи не вистрілить, вистрілило. Наш гість Тимофій Брік, ректор університету Київської школи економіки, більш вдома, як Каєш є або Кесія, з Тимофієм Ми сьогодні подолали шлях розуміння його досвіду війни, прийняття нової реальності, двох епізодів прийняття цієї реальності і зрушення фокусу до роботи. Ми подивилися на те, як виглядала робота Тимофія за останній рік, і ми глибоко не дослідили, але спробували принаймні зрозуміти, що таке. Курс Тимофія Соціологія показала, як соціологія українська сприймала українську культуру за останні 30 років: розділеність і з'єднаність нашої нації, рівень цинізму і довіри, єднання і поляризації. Ви більше про це точно зможете дізнатися у Тимофія Бріка на лекціях, які називаються Соціологія показала. Ви можете читати Євгена Головаху, ви можете читати Ольгу Онух, Володимира Кулика, Сергія Дембицького і Ніколаса Крістакіса. Ну а в завершення Глядачам також хочу поставити це запитання, тому що воно дуже підтримуюче. Це що для вас у минулому році було вашим рішенням, яке ви вважаєте було правильним яке вас підсилило? І з цими думками я запрошую вас підписуватися на канали Київської школи економіки Тимофія Бріка, на мої інстаграми Андрій Сосенко та подкасту. Як ти думаєш? До зустрічі в ефірі. Дякую.